Княжеського, також одного із засновників полку. Було б непогано перевірити причетність цієї особи до вбивства Павла Шеремета. Судячи зі свідчень, які я отримав приватних Нічого собі. Малюта не може без крові, бо така його сутність. Він насолоджується вбивствами і муками своїх жертв. Серед керівників полку Азов було багато патріотів та й просто противників таких способів заробітку. Гоцману і Білецькому необхідна була абсолютна влада. Тому Ярослав Бабич, як головний супротивник у структурі командування Азову, був повішений у себе вдома. За думкою поліції, це самогубство. Але є багато фактів та деталей, які свідчать про вбивство. Детальніше можна подивитися у попередньому відео. А іншому засновнику полку Азов, Олегу Однороженко, довелося тікати за кордон, рятуючи своє життя. А далі відбулася ціла низка дивних самогубств. На території частини Нацгвардії 16 серпня 16 року було знайдено тіло Олександра Аляб'єва, росіянина, який частково забезпечував Азов амуніцією. Кумірець в грудях. І, звичайно ж, самогубство. У лісі Харківської області було знайдено тіло Віталія Княжеського, також одного із засновників полку. Було б непогано перевірити причетність цієї особи до вбивства Павла Шеремета. Судячи зі свідчень, які я отримав в приватних розмовах, це один з учасників цього вбивства. Також покінчив життя самогубством особистий водій боцмана Максим Пашкевич на прізвисько Кабан. За багатьма усними свідченнями, це людина, яка брала участь у вбивстві Ярослава Бабича. Останній безвісти зник Іонов на прізвисько таксист. За свідченням декількох азовців, які вийшли на мене після публікації першого відео, його вбив особисто боцман на території заводу АТЕК в Києві. Тіло зникло. За тими ж свідченнями, сам Коротких хвалиться, що розчинив його в кислоті. Я не знаю, правда це чи ні, але дуже хотілося б, щоб цю інформацію хтось перевірив. Тільки от звертатися до кого? Ще є декілька дивних самогубств рядових азовців. Вони не були висвітлені публічно, тому з поваги до родин цих людей я їх прізвища називати не буду. Але обставини можу окреслити. Наприклад, один з хлопців, за версією поліції, покінчив життя самогубством, вистрибнувши з вікна з наручниками на руках. Крім цього, було б непогано перевірити інформацію про участь боцмана та його людей в організації декількох замовлених вбивств. Наприклад, замах на В'ячеслава Соболєва, що стався у грудні 19-го року. Під час цього замаху був вбитий трьохрічний син В'ячеслава. Було б цікаво дізнатися, чи правда те, що отримав гроші від замовника, а вірніше двох замовників, на загальну суму 1,6 мільйона доларів та займався пошуком виконавця особисто Малюта. Яка роль в організації у його підлеглого з позивним Булат і чи дійсно замміністра Троян давав умисне розпорядження загальмувати розслідування на рівні виконавця, не розшукуючи ні організаторів, ні замовника?